Трьох тяжких хворих на коронавірус зараз лікують в обласній лікарні імені Мечникова. Одній пацієнтці 83 роки. Вона дихає за допомогою апарату штучної вентиляції легень та харчується через трубку. За останню добу лікарям вдалося стабілізувати її стан. Другій пацієнтці 56 років. Вона потребує штучного виведення продуктів життєдіяльності та надлишкової рідини із організму. Її проводять цю процедуру щодня. І ще одна хвора вагітна, їй 19 років. Вона має двосторонню пневмонію COVID-19. У нас в настоящее время с 11 больных, которые у нас лечатся, они все тяжелые. Слава Богу, один идет на поправку, мы уже даже готовим потихонечку ее к выписке. Трое крайне тяжелых пациентов. Другие пациенты, которые были тяжелые, идут на поправку. Я думаю, что вот в ближайшее время, к концу недели, мы начнем их выписывать по одному.